разом. Ви дуетом брали участь у фабриці зірок Росія Україна. Так. Скажи, будь ласка, ти виступав у Росії після 2014 року? Ні. Ні. Не брав участь ні у яких концертах. А з ким із російських артистів спілкувався? Ой, так, щоб близько, чесно кажучи, ну, практично ні з ким. Ну, щоб там з кимось. Може, Регіна Тодоренко? Ну, Регіна, я б не сказав, що я з нею так там часто спілкувався. Ну, бувало, там ми переписувалися, але це не було там якимось там таким дуже близьким спілкуванням. Це з 2014 року? Так. Це спілкування затихло до 2022-го, чи все ж таки продовжувалося на якихось там? Ні. Ми з нею навіть ще спілкувалися, вона ще приїжджала в Київ вже після 2015 року, тобто... Вже, здається, коли вона була з цим Владом Топаловим, ось вона, ну, приїздила там на якомусь концерті, ми побачилися, ну, там перекинулися двома словами і все. Тобто, якось так. А як ти взагалі ставишся до російських артистів, і, зокрема, до українців, які переїхали до Росії і змовчали, коли почалося повномасштабне вторгнення? Це як можна, в принципі, як можна до них ставитися? Просто розумієте, вони ніколи не зрозуміють нас, а ми вже не зрозуміємо їх. І нам вже й не треба їх розуміти. І якщо ще раніше якось там казали, ой, там, то ми там, типа, одні, ну, одне ціле, там, що у бізнесі, як це, ніякого цілого немає, і людей немає, ніякої гідності немає, людяності немає, ну, тобто, нічого. От. І будуть вони всі горіти. Ти закликав когось не мовчати після 24 лютого? Можливо, писав комусь, телефонував? Я писав, мені там писав тільки, то він там, не зірка, там, не артист, а хлопець, він на Муз-ТВ працював. І там, ми з ним, ну, більш-менш нормально спілкувалися, він мені просто позвонив, типу, і він як, він не казав там, що ой, там, ми там на вас це, там, за 3 дні, щас, такого не було. Просто, ну, йому було дуже, він каже, я не знав, це дуже боляче, це взагалі жесть, ну, ось так. Тобто він, ну, з розумінням поставився? Так, да, він дуже з розумінням в цьому плані, він каже, це, що там, що робить наш президент, ми не розуміємо, це дуже-дуже, ну, тобто максимальна непорозуміння, але я сказав, що давай на цьому, напевно, ну. Ти ні з ким не підтримуєшся? Ні. Ти абсолютно. Вважаєш чи не вважаєш, що є хороші русські? Їх немає, ні. Я рахую, що кожен русський росіянин, який фінансував армію, вони всі заслуговують, ну, на свою долю вони отримують, це точно. Ну, не може бути такого. Як ми можемо про це говорити? Хтось, ну, хороший. Про що? А вони мовчать. Якщо вони мовчать, то вони погані. От. Якщо вони, ну, дійсно про це говорять, ну, вони ще більш погані. Ну, вони фінансують армію постійно, з якого там року. Ну, коли Путін прийшов до влади, там, 2000-й, ну, от вони всі фінансують. І ця вся історія про там молодіж, там оцей реп, там це все дуть, вся це просто... Ти навіть в таке не віриш? Це ФСБ все там дуже гарно, воно все зробило.